дружина затриманого в Білорусі, українського журналіста Павла Шаройка, Олена сьогодні має зустрітися з правозахисниками у Мінську. Про це вона в ексклюзивному коментарі сповістила Українське радіо. Поки що Олена – єдине джерело інформації про Павла. У диппредставництвах коментарів не дають. Проте ніяких подробиць про чоловіка жінка не розповідає. Каже, боїться за безпеку родини. Коротко про умови утримання журналіста в білоруському СІЗО вона розказала журналістці Українського радіо. Двічі на місяць Павлові можна передавати їжу, можна передавати одяг. Павло просив, аби передали йому невеличкий телевізор, тому що в слідчому ізоляторі КДБ Білорусі він може читати книжки з тамтешньої бібліотеки, але передати йому окуляри немає такої можливості, колючі, ріжучі предмети не можна передавати. Затримали журналіста ще 25 жовтня. От повідомлення про це з'явилося тільки минулої п'ятниці. Дружина Олена боялася, що розголос зашкодить чоловікові. Білоруські спецслужби закидають Павлові Шаройку шпигунство. На українському радіо він працював 2 роки. Висвітлював, зокрема, спільні військові навчання Росії та Білорусі, а також зустрічі в Мінську тристоронньої контактної групи. Колеги припускають, затримання пов'язане з професійною діяльністю.